Незабаром майже 3,5 тисячі мешканців Курилівки Петриківської громади матимуть нову амбулаторію. Зараз у розпалі благоустрій та внутрішнє оздоблення. Облаштовують кабінети сімейних лікарів, лабораторію, маніпуляційний, денний стаціонар. Можна буде здати аналізи, зробити щеплення, також зробити електрокардіограму і стане доступною телемедицина. Юрій Шкляренко вже протягом 40 років мешкає в цьому селищі. Каже, за цей час поріднився з ним та чекає на відкриття нової амбулаторії. Ми раді. Ми іскренні раді. И ждем, когда наконец откроется, чтобы можно было посетить это заведение. Зараз же лікар приймає у старому приміщенні. Воно збудовано 57 років тому. Новому медпункту радіють і медичні працівники, адже тепер усі необхідні аналізи можна здати поруч з домівкою. Лабораторія у нас буде працювати, будуть брати за общий аналіз крові, мочі, сахар крові, біохімічне обслідування, кабінет функціональної діагностики, будемо робити кардіограму. І телемедицина. Всередині підрядники облаштовують кабінети для двох сімейних лікарів, денний стаціонар, лабораторію, маніпуляційну. Загалом буде 6 кімнат та 4 підсобні приміщення. Все будівництво за сучасними технологіями. Ще достатньо цікаве таке рішення в проєкті розділені потоки заболівших людей і просто, які на вакцинацію приходять. Тобто там різні входи. Тут достатньо мощна приточна і витяжна вентиляція, яка буде з дуже великою кратністю воздухообміну міняти воздух в приміщеннях, даби не збирати віруси. Не забули і про маломобільних мешканців. Для них вхід в приміщення обладнають пандусами, оснастять і комфортну вбиральню.